уривок з нової пісні гурту «Новинний кудень». Її назва – «Український щит». Вокаліст Руслан Гірчак каже, текст написав після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. У ній якраз зображена Україна щитом цивілізованого світу від Орди. Людство прагне розвиватися, культурно і науково рости, а тут хтось лізе зі своїм руським міром і не дає нам спокійно жити. Музику на текст пісні писали разом. Гітарист гурту Роман Деркач придумав риф. Музика народилася досить швидко. За одну репетицію пісня була практично готова. Не хотіли довго розтягувати, бо розуміли, що це дуже актуальна пісня, яку треба випустити чим пошвидше. За 7 років існування гурту хлопці записали більше 10 патріотичних пісень, каже Руслан Гірчак. Серед них – «У рядах безсмертних» і «Шмарцера Кат», присвячені сучасним українським воїнам, зокрема кіборгам. Там молода кров, не чує окол, на рідній землі волею світе. Ця пісня народила отакий от образ. Образ добровольця, воїна, який згодом опинився на Донбасі, в Донецькому аеропорту і виявився міцнішим за бетон. Цей кат з'явився у нас на обкладинці і став нашим символом. Чому кат? Тому що він дає нам розуміти, що ми не переможемо в цій війні, якщо будемо тільки захищатися. Ми переможемо лише тоді, коли будемо нещадно карати і катувати своїх кривдників. Війна, каже Руслан Гірчак, змінила не лише кожного українця, а й музику. Вона вплинула й на наступний альбом гурту. Я дуже би хотів, щоб наш перший альбом «Руїна», який розповідає про всі негаразди в нашому суспільстві, всередині країни, щоб він перестав бути актуальним. Коли у мене народжуються якісь нові рядки, я вже бачу, що вони трошки інші. Вони вже стосуються того, як ми будемо жити після цієї революції, після цієї війни. Вони вже стосуються нашого об'єднання. До кожного синглу, а також до альбомів Руслан сам малює обкладинки. Найдовше, каже, працював над обкладинкою альбому «Руїна». Тепер працює над дизайном нової збірки, а також над обкладинкою пісні «Український щит». Ця обкладинка вже в процесі. Скоро ми, напевно, що її оприлюднимо. Навіть обкладинка до нового альбому вже є у мене в уяві. Я не знаю, в яких техніках я її буду відтворювати. Бо до руїни я малював олією. Гітарист гурту «Новинний кудень» Ростислав Фук розповідає, у перші дні повномасштабної війни було важко брати гітару до рук, але коли зрозуміли, що пісні українською додають наснаги нашим бійцям, вирішили записати новий сингл. Я вважаю, що культурний фронт не менш важливий, ніж передова, тому що поки там наші хлопці воюють. Ми теж повинні показати, що тут їх підтримують як волонтери, як музиканти. Наш гурт завжди був спрямований на патріотичну таку тематику, то, звичайно, ми збираємось, розуміємо, що це потрібно, тому без ніяких суперечок просто приходимо і робимо. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.